Дивіться наступного тижня у несекретних файлах. Як сьогодні заробляють на тваринах? Контрабанда животными, растениями и их дериваты, по данным Интерпола, вышла на второе место. После продажи наркотиков, погнав даже продажи оружия. Від контрабанди до кривавих звірств. Там, якщо вмирають, застрелили і все, ніхто там не б'ється. Ну, що возити? Бізнес на кістках. Робота і в спеку, і в страшенний холод. Лошаді дійсно навіть не заганялись на ніч. Чому після трудових буднів їм не вистачає навіть на їжу? Дельфін робить всі ці чудеса, які ви бачите, після того, як його декілька днів морили голодом. А життя акули у торгівельному центрі під прицілом телекамер. Трагедія, за якою слідкувала вся країна. Рыба, наверное, съели.